Одеський окружний адмінсуд зобов'язав вимкнути від енергопостачання корпуси медуніверситету і обмежити до них доступ через порушення пожежної безпеки. Адміністрація вищого називає акт пожежників суперечливим, адже, за їхніми словами, деякі з перелічених зауважень було усунуто. Оскільки обговорюване рішення потребує перегляду справи, медуніверситет буде оскаржувати його у встановленому законом порядку. Стан університету, от саме в цьому плані, на жаль, доволі плачевний. Це, знову ж таки, ті самі грати, це і пропалені в неналежному вигляді електрощітки, це і різноманітні дроти, які там звисають зі стелі, зі стін. І зараз в університету є 30 днів з моменту цього рішення на те, щоб подати на апеляцію. Наскільки нам відомо, люди, які сьогодні знаходяться в ректораті, називають себе адміністрацією, вони оголосили, що вони обов'язково будуть подавати на апеляцію. Проте ми повинні розуміти, що, можливо, апеляція спасе університет від зачинення, проте пожежну безпеку вона ж ніяк не покращить. І ми повинні розуміти, що це, перш за все, безпека студентів, безпека колективу Одеського національного медичного університету і безпека пацієнтів, які проходять лікування в клініках ОНМЕДУ. Адміністрація університету запевняє про проведення деяких робіт із перелічених зауважень. Однак адвокат медичного університету розповідає, що надана інформація від Ярослава Вітко не є цілком достовірною. Ярослава Вітко, как мне известно, на сегодняшний день, она является то ли представителем общественной организации, то ли представителем какого-то движения под названием пресс-центр Одесский национальный медицинский университет. Она не состоит в трудовых отношениях с Одесским национальным медицинским университетом очень продолжительный период времени, и более того, на сегодняшний день нет такого структурного подразделения. На сегодняшний день там большой перечень работ, которые были устранены касательно пожарной безопасности и касательно там дополнительных работ и мероприятий. Учитывая то, что Ярослава Витко вообще никакого отношения на сегодняшний день не имеет к медицинскому университету, к Одесскому, да, то происхождение, природу происхождения этих фотографий вообще тяжело обозначить и о чем-то говорить. У рішенні суду йдеться про те, що остання перевірка відбулася 31 січня цього року. Університету давалося 3 місяці на усунення недоліків. Зрештою, пожежників виконання деяких зауважень не задовольнило. Нагадаємо, рятувальники визнали пожежно-небезпечними 9 корпусів медуніверситету. В тому числі головний навчальний корпус на Ольгіївській, будівлю ректорату у Валіхівському провулку, гуртожиток на Пішонівській та клініку на Тенісій.